сирена була, ну хто ж очікував таку? Ну все вікна, навіть так балконний блок не закривається, навіть на балконний балкон там скрізь вікна. У мене такого пошкодження не було, у мене просто оці два вікна повиривало як на мікропровітрювання, да. І балкон пошкоджений був. Да. От, і там ті вікна теж тільки повиривало, а це ж уже воно ледь половинка, це ж да, повилітало, да. Повреждено, звісно. Ну, звичайно, по-іншому. У мене такий красивий висів на цьому, зірвала, розбила його.